Біль сковує душу. На Буковину надходять звістки про загибелі наших військових, які за мир та спокій віддали найцінніше – життя. Попрощатися із героями та розділити скорботу із рідними – на похованнях збираються сотні вдячних краян. 25 лютого у важкому бою загинув 46-річний чернівчанин Андрій Кицелюк, командир десантно-штурмового відділення. 28 лютого не стало 24-річного Дениса Гринчука із села Біла Криниця, розвідника 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади під позивним «Повар». Страшна звістка сколихнула і жителів Романківців. Російський ворог убив їхнього односельчанина, зовсім молодого, але мужнього Івана Гая. Днями також стало відомо про загибель Павла Павленка із Красноїльської громади. Буковинець загинув у боях за Херсонську область. А у Сокирянах прощатимуться із 56-річним сім'янином Віктором Урсулом, який ще у 2019-му уклав контракт із Збройними силами України. Не вберіг свого життя у війні з окупантом і житель села Ванчиківців Марин Мельников. Не пробачимо і не забудемо. Слава героям!